ну, не на дурняк, ми дивимося шоу «Голос країни», хоча б одна дитина іменитих батьків має прийти у сезон, аби ми перетирали їй кістки. Чому? Усім привіт, і вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І дякую всім, хто мене дивиться, і тим, хто вже занудився. Сьогодні теревені про третій випуск 12-го сезону «Голос країни». І приколи трапляються не що в випуску. Тут вже варто спостерігати за випадково кинутими фразами тренерів. Тому сьогодні саме про це вриваємось у ляпас через монітори і нову жертву «Голосу». Йоу, сьорб. Шляк би трафив той адреналіну моніторі. І сьогоднішній випуск я би хотіла розпочати з чогось вибухового і не буду тягнути кота за лапки. Тут інтрига зовсім куца, так як минулого тижня, на щастя чи на жаль, я пропустила прямий ефір однієї української співачки, яку я слухаю і дивлюся. Вона у прямому ефірі ділилася своїми враженнями особистими від участі у 12-му сезоні «Голосу країни». І навіть здогадуюся, про кого йде мова, з яким продюсером вона вела балачки. Ти знаєш, я посмотрела, є одна блогерша наша українська, которая вот сделала сейчас обзор на второй эпизод «Голос Украины», и вот она там говорит о том, что вот як вони приховують свою неприязнь і роблять вигляд, що тренери люблять один одного. Тобто, розумієш, вони не вірять, що у нас по-настоящему в этом году какая-то совершенная любовь внутри проекта. Мы на самом деле там очень хорошо все общаемся. Мы на самом деле хвалим. Дякую всім моїм підписникам, хто, власне, і надіслав цей шмат прямого ефіру, у якому мені, напевне, пропонують освоїти додаток з доставки гумору та встановити операційну систему з детектором брехні, бо я цього не бачу. Ну, знаєте, у момент шлюбного танцю мурах у колонії починається істерика. Мені дуже подобається, що всю увагу ви звертаєте саме на учасників, а не на розборки всередині. І мені здається, що блогери, звісно, для них це хліб розказувати про наше шоу, це класно. І я навіть здогадуюсь, що це за блогерка. Раніше я дивився її блоги, безумовно, як і всі, а потім мені просто стало дуже скучно, тому що, як ти кажеш, насправді я їй не вірю, тому що бачу, що вона не помічає реально абсолютно зрозумілих речей. Те, що в голосі панує приязна, класна атмосфера. І головний момент із даного діалогу, який пропустили через тертушку, що чому глядачі нам не вірять, що ми у колективі між зірками дружні, а через монітори вони бачать кардинально іншу картинку. Ну, чому це ми не віримо? Ефір «Голос України» триває з 21.00 до 23.15. На знімальному майданчику ви набагато більше часу. І тобі, Олю, не щуток знати приклади підступного монтажу. Як це відбулося в одному загадковому шоу на іншому телеканалі, де ти по секретику поділилася іменем артистки. І така ж ситуація коїться і шоу «Голос країни», де у висновку ми отримуємо найсоковитіші, найсмачніші моменти обговорення та взаємодії між тренерами, аби глядачі не вснули. Знаєте, неодноразово мені підписники писали у телеграм-каналі, у ютуб-спільноті, у коментарях, що я особисто бував на зйомках, і там ситуація, атмосфера твориться кардинально інша, аніж сценаристи, продюсери, режисери монтажу це нарубали і видали нам у випуску. То, напевно, ви самі запустили цей вірус, бо сезон файніше продавався. Тоді навіщо обурюватися? Результат один і той же. О. І для фінальної крапки, знаєте, це той випадок, коли абсурдно думати, що ми когось там хочемо закопати. Ми тут всі зібралися, тому що нам не начхати. Ну, шоу України – це не наші зіркові тренери, а це герої, які виходять на сцену і намагаються їх розвернути. І перший учасник третього епізоду – це Василь Палюх, з яким сценаристи вирішили побавитися в асоціації. Та продали нам його у візитівці, в анонсі. Чи зможе Василь повторити шлях отця Олександра на голосі, який на ньому і переміг, та як Василь прислуговує у церкві? Тепер є частиною проєкту «Голос країни». Ну, добре, майже продали нам історію другого отця Олександра на проєкті «Голос країни», та як мало ми взнали і нам показали по 1+1 про Василя. Що контент для вас? Він у 17 вже перемагав на одному вокальному шоу, яке на Майдані. Як тебе звати? Василь. Вася. Так.
Я Васильович, ти в курсі? Так. Ха, у мене батько Василь, у мене брат Василь. Дуже я Василів люблю. Ну, про Василя то чиста правда. Якщо отець Олександр, який переміг у шоу «Голос країни», ніколи професійно не займався вокалом, то не дивуйтеся вокальним здібностям Василя. Він закінчив Глієра і займається вокалом з 9 років. Скільки тобі років? 17. О, так з тобою вже можна про кохання. Мама, можна з ним про кохання? В принципі, вона про маму. Як звати маму, до речі? Мама в тебе така... Ірина. Бойова. Це вона тебе привезла? Так. Вона сказала, що Вася, якщо ти не заробиш для дому телевізор, то ми, Вася, з тобою не друзі. Зі слів мами, дитина конкурсу. Їхати аби куди не хочеться, бо витрати на підготовку, дорогу, проживання великі, а призові фонди... Малі. Думаю, матуся не дуже розчарована, що він взяв участь і потрапив у 12-й сезон «Голос України». Тут такі призові фонди, і ще її меценат Андрій Мацола, розумієте, дарує пісню, ротацію, відеокліп, а ще й квартира у столиці. Ай-я! Власне, я забула сказати, з якою піснею він прийшов на «Сліпі». О, соле міо. Це не було каламбурно і комічно, як у мультфільмі «Ну, постривай». Про це я подумала до того, як це сказав у випуску Святослав Вакарчук, який, власне, розвернувся на «Соле Міо», розвернулася і Надя, і Потап, і, власне, Василь обирає не Святослава, це би було доволі логічно, а йде до продюсера Потапа. Настанову від матусі. Ну чого ми, що, дарма приїхали, звичайно, потрібно обирати продюсера Потапа. Наступна учасниця – це Наташа Миколаєнко з талановитого містечка Біла Церква, але місто тут не герой. Зіркою Наташа стала через анонс та могутню, просто рушійну силу групи підтримки Лілу 45. Мені нравится, что вы больны не мной. Але вони з Лілу 45 не подруги. Це зірка, яка прийшла підтримати учасницю, така фішка «Голос України». Але як би там не було, Наташа на сьогодні вже випускає свої пісні. Це не робить після участі у шоу «Голос України», не робить на це ставки. Вже творить творчість. Це суміш звучання Білі Айліш, моя Мішель. І вагому частку займає і творчість самобутньої Лілу 45. Вже є в арсеналі 3 пісні. І чому би вам це не послухати? Посилання знайдете в описі під відео. Є. Ти лучше в тому, не значить, що в другому. Нікого не буде рядом, кроме тебе самого. Навіть сон лучше в тому, не значить, що в другому. І тут не потрібно розкладати карти Таро, оскільки Наташа для свого виступу на «Сліпих» не обирає пісню «Білі Айліш» чи «Моя Мішель», звичайно, обирає пісню «Лілу 45-8», хіт, з якого світ і дізнався про самобутню інтернет-сенсацію, так як усі, хто співає в інтернеті, в інстаграмі, в ютубчику, всіх ми називаємо, ставимо клеймо «Інтернет-сенсація», Джері Хейл, Вельбой, Альона Гальона. На сьогодні тренд говорити про Лілу 45. І справді, мені така музика до вподоби, як і нашим тренерам. Та як 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 розвернулися усі після високих нот наприкінці виступу. Я виступаю, співаю, до мене ніхто не повертається, думаю, ну нічого, я просто класно виступлю. А що ж, дарма Лілу прийшла підтримати Наташу, треба заспівати разом із нею. І я просто щось ще Лілу прийшла, виступила зі мною разом. Волосся би точно стало дибки, якби Наташа пішла у команду до Святослава чи Олі Полякової, але точно її тема – це діджиталізована до Рофеєва. Так. Погоджуся, що саме такі учасники додають легалізованого кайфу. Проковтнули капку оригінальності і переходимо до наступної учасниці – лейтенанта поліції з Хмельницька. Це Катерина Білоус, яка прийшла заспівати нам «Білі Айліш», «Не час помирати», який нам не час закінчувати дивитися мій випуск. Обов'язково залишайте свої коментарі, підписуйтеся. А Катерина, на жаль, після свого виступу хіта «Білі Айліш» під останню частину «Бундяни» з Крейгом, на жаль, ніхто не розвертається, але для такого випадку є лавка запасних, куди Катерина і відправилася. Чух-чух!
Далі на сцені «Голос України» вуличний музикант зі Львова – це Мар'ян Романчук. Привіт, я Марік, вокаліст та гітарист, а це Пол, мій музичний пес. Разом з ним ми об'їздили пів України на моїх ретро-тачках, граючи концерти в закладах та просто на вулиці. А ще в мене є рок-група «Дізекс». Ще й втік з ютубчику, та як він є учасником групи, яка співає дуже дивокуваті пісні. Для виступу він обирає іншу пісню «Щось там гоу», а своїм тренером Вакарчука. І я розірву це шоу в наступних ефірах. Так, зараз мить, коли мені потрібно налаштуватися, аби не налажати. Учасник на сцені Жубан Ерназар з Казахстану. Там живуть талановиті вокалісти, але це той момент, коли мій мостик рухнув, та надія, що слоган «Так звучить твоя країна» буде виключно про вокалістів, жителів України, які з паспортом України, але так не трапилося. Ну що, повертайте Монатіка та Тіну Кароль і до нашої прилетить Каграманов. Я мечтаю по сей день поучаствовать в «Голосе Украины» и попасть в команду Монатику. Либо Тины Кароль, не знаю. Вот у меня такая мечта. Я обожаю Тину Кароль, я обожаю Монатика. И я по сей день в свои 25 лет мечтаю попасть вот на «Голос Украины». Залишається тільки тішитися і не луснути від гордості, поправити свою корону, та як «Голос України» український. Гарантія якості гарантуємо. Це крутесне, що багато інших вокалістів з інших країн прагнуть і хочуть потрапити на наш голос. Крутезно! І Жубан, сподіваюся, я вимовляю це правильно, під час «Сліпих» виконує пісню «The Weeknd» та йде до команди Потапа. Я в голосі, ребята, я в команді Потапа. Так що ждіть новості. Настав час не перемкнути це відео, а настав час перейти до дуету. Я не люблю дуети на шоу «Голос країни», але до нас завітали сестри Войцеховські. Є така пісня «Ой, на горі два дубки», а це «Дві калиноньки». На сцені «Голос України» шанувальниці творчості Софії Ротару. Віддані шанувальниці вашого таланту, прихильниці вашої творчості з самого раннього дитинства. Все наше життя, ви є не тільки улюбленою співачкою, а й провідною зіркою у світ мистецтва. Вірвалися в міру цінності нашої компанії. Справді круто, що дівчата самі визнають, що вони виросли на творчості Софії Ротару, і у їхньому виступі відчувається ця нотка співу «Два перстені», і влучно їм би було піти не на шоу «Голос країни», а на велика маленька різниця. На жаль, вони закрилися, тому вони тут, і ми це слухаємо. Розвернулося на їхній виступ три тренери, і йдуть вони до королеви ночі Олі Полякової. Зустрінемося далі. Дуети – це завжди специфічний момент на «Голосі країни», але втішно бачити на сцені «Сліпих прослуховувань» 12-го сезону чотирьох братів. І гурт називається «Співбратів», які косять конюшину під гурт «Бітлз», і цим запам'яталися і потрапили не на один телеканал «Інтер», «1+1», «СТБ», і сьогодні вони на «Голосі країни» співають заглавний саундтрек серіалу «Друзі». Послухаємо музику для переможців. Прутиком по попочці, не дратуй долю. Наврочили собі у візитівці, що якщо до них ніхто не розвернеться, вони зможуть потрапити до лавки запасних на другий шанс. Так і трапилося. Спочатку ми програли, коли ніхто не повернувся, але потім нам дали другий шанс. І ми цього дуже раді. Наступний учасник на «Сліпих» – одесит. І тут зараз без жартів. Клім вижив після авіакатастрофи і на сьогодні перебуває у моменті. Кайфує від життя і живе моментом і сьогоднішнім днем. Та як інший тренер 12-го сезону перебуває на етапі витримки, висижування. Я тут думала, що тільки квочки щось там висижують, але Святослав очі
очікує. Але крутезно, що він увімкнув функцію тренера, допомагає вокалістам, які прийшли чи то не змогли гарно заспівати, виправити помилки. Я залишаюся вірним собі музикантом. А звуки Кліма та мелодія його гітари долунала тільки до Олі Полякової, на щастя для неї, так як без бою вибору для Кліма не залишилося. Йде до Олі Полякової. Саме потажна і красива дівчинка в Україні, після моєї, звісно, бабушки і мами, це Оля Полякова. Вона нажала кнопку і все, я в голосі, і це одне з самих ярких событий в моїй житті. Ще один учасник прийшов на шоу «Як до казино» – це Михайло Цар, зірка другого сезону дитячого «Голосу України», у якому і була Анна Трінчер. Теж являюсь жертвою подобних от ізвращеній. У якому переміг Рома Сасанчен. І буде курйоз галактичного масштабу, якщо у цьому сезоні Михайло посяде друге місце. Та Рома Сасанчен спочатку перемагає у дитячому голосі, далі у дорослому. А Михайло посів у дитячому друге, то і тут може друге. Я на голосі країни і я пройшов далі. Але точно, що великий каламбур сценаристів анонсу у тому, що вони роблять у візитівці акцент, що чи зможе учасник з унікальним вухом покорити шоу. А у дитячому голосі самі його маскували за допомогою зачіски. А Михайло цього не стидається. Цар, я цар, йде до команди Святослава Вакарчука. Великої потужності третьому випуску додає Ярослав Кайда, який на сцені своїм виступом влаштовує звуковий терор. Не в поганому сенсі, якщо що, піснею «Рамштайн» вперше Оля Полякова вибралася на крісла та саме ногою тиснула ту червону кнопку, та як 2-3 учасники назад вона прохала у долі, що чекає на рок-виконавця. Їй потрібні народники і ще й потрібен рокер. Оля Полякова і рокер, вона в душі королева ночі року. Я колись це говорила минулого випуску, якщо ви пам'ятаєте. Розвернув він і Потапа, і Олю Полякову, і обирає Потапа. Очень рад, очень доволен. Прихильника слова «екзорцизм». Ну, тямите, Потап, екзорцизм, відеокліп та пісню. Здається, ми занадто тут розслабилися, оскільки суперечлива участь на завершення третього випуску на сцену виходить донька Меладзе. Ну, не на дурняк, ми дивимося шоу «Голос країни», хоча б одна дитина іменитих батьків має прийти у сезон, аби ми перетирали їй кістки. Чому? Я вже поплакала, я вже позадихалась немножко. Тому що елементарно все просто. Сама Лія Меладзе від початку анонсування 12 сезону стає жертвою шоу. Та як акцент роблять на тому, що до нас прийде талановита, красива, мила дівчина, а прийде сама донька Меладзе. Вони спекулюють на її імені, на імені батька Костянтина Меладзе. Через це і ми стаємо тими глядачами, які будуть засуджувати поведінку тренерів, її участь та й можливе потрапляння до півфіналу, до суперфіналу. Ну, ми всі в курсі, чим це все закінчується. Коротенько про те, що було під час виступу. Лія обирає пісню «Халілуя», «Алілуя», як там правильно, я не тямлю, але як мінімум 4 рази ця пісня була обрана для співу на етапі «Вибір на осліп». В одному з таких сезонів сидів навіть і Потап з Вакарчуком разом, коли співала Агата цю пісню. Пам'ятаєте, Агата була у команді Тіни, та як тільки Тіна розвернулася на її виступ. Але найбільше мені запам'ятався виступ Моніки Глазер з «Дитячого голосу». І виходячи з виступу Моніки, можливо, саме і тут криється той секрет, як вдалося Лії розвернути усіх 4 тренерів. Офігіти, як так трапилося? Напевне, підкупила та цнотливість у співі сльози сезону, де варто звертати нам увагу на поведінку тренерів, на їхні слова, на їхні компліменти, за що вони вдало можуть отримати на горіхи від глядачів.
не підлягає осуду, відправляйте суддю на пенсію, та як не посперечатися з тим, що історія її візитівки пронизує до кожної клітини тіла, до дна, до сантиметрика. Кличте сюди музичних експертів лише для того, аби проаналізувати спів. З похибкою на велике хвилювання. Трусилися навіть глядачі від того, як вона хвилювалася під час співу. Але вдалося розвернути усіх чотирьох тренерів. За сльози на сцені вони їй просто, знаєте, решту дали. Напхали повний міх лестощів, але ми-то з вами тямимо, кому ті лестощі вони адресували. Але ви представте собі на секунду, якби тренери шоу «Голос країни» говорили виключно правду і тільки правду, як це було із героєм Джима Керрі у фільмі «Брехун-брехун». Привіт, містер Рід. Подобається нова сукня? Все, що завгодно, аби воно відволікало увагу від вашої голови. Від гріха подалі нам точно не потрібно того чути. Ліпше так, як є, і обирає Лія Меладзе Дарафєєву. Ну і на повний кінець, ми з нетерпінням чекаємо продовження цього гостросюжетного сезону «Голос країни». Пильно стежимо за поведінкою Олі Полякової, Потапа, Дарафієвої, Святослава Вакарчука. І хто ж таки переможе? Чи є вже переможець за 3 випуски? Обов'язково залишайте свої думки нижче у коментарях. Лупіть вподобайку, роздовбайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що стежите. Мене звати Кубок у руки, Нателла Кірс. Всім підписникам великий привіт і дякую, що стежите за зірками. Якщо вони про мене теревенять, мені це надсилаєте. Мені приємно. Дякую. Дякую і тим, хто дивиться. Я знаю. Хайтери, ідіть до дубці. І той, хто занудився.